Ім'я Кирила Терлецького в історії завжди поруч із секретами імператорського двору. За переказами, саме він таємно обвінчав імператрицю Єлизавету Петрівну з козацьким сином Олексою Розумом, надалі Розумовським, і мав честь стати духівником майбутньої Катерини ІІ. Після смерті покровительки успішний священник хутко втік з двору, блукав степами і став диким попом. Ненадовго осів на Запорозькій Січі, повернув на благочинний шлях розбійника Гаркушу, несподівано отримав від генерала Чорткова земельні наділи та став поміщиком саме в краях новомосковських. Мало таємницю біографію отця Кирила так і залишаться легендами. Житимуть вони на вулиці Парковій, яка до революції носила ім'я Терлецького. Саме тут стояв будинок місцевого священика. Який він був, глиняний, кам'яний чи дерев'яний, в принципі, це невідомо, потрібні додаткові розвідки. Екскурсовод Нікопольського музею Юлія Чайковська певна, зруйнований нещодавно будинок на Парковій вже після смерті отця Кирила звели його численні племінники, але на місці саме його помешкання. Архітектура і все говорить, що це будинок початку 19 століття. Це найраніше, тобто 30-ті роки, 20-ті 19 століття. Навіть без експертизи Юлія визначила, будівля була саме 19 століття. Ми разом знайшли цеглину з літерою М. Якщо клеймо, то дуже явно 19 століття. І все одно, каже історик, зруйнованого будинку шкода, бо він мав право стати пам'яткою місцевого значення і частиною туристичного маршруту. До реєстру таких об'єктів, складеному у міськвиконкомі минулого року, розповідає пані Юлія, будинок внесли, а за рік знесли. Секретар міської ради Олександр Головко бідкається. Самі це питання підняли, самі закопали. Він не хранявся ніким, він в БТІ не чилися під запретом і знаходився в частних руках. Він був продан з торгов в законному, встановленому законом порядку. Ну і люди, які його приобрели, в общем-то, не посоветовавшись ні з властями, ні з якими-то питаннями, в общем-то, прийняли рішення о його снусі. Ідея була і, ну, прозівали. Мені на сьогоднішній день нічого не відомо про цей будинок. Не надавалися ніякі довідки науковцями. Може, органи місцевого самоврядування і приймали таке рішення, але вони його нікому не надавали для прийняття наступних дій. Бідкаються і шкільні вчителі. Разом з учнями укладали альбом місцевих чудес світу. Мали їхати з ним на конференцію, аж раптом у кінці травня родзинку їхньої колекції почали розбирати. Да, взвод солдат. Вони працювали тут дві зміни і вивозили на постройку другого дому. Історики певні, що ось цей битий шлях, а саме так називається така дорога, пам'ятає самого поміщика, мецената і священника Кирила Терлецького, бо це каміння саме того часу. А ось там попереду був будинок, який у Новомосковську називали будинком Кирила Терлецького. Сусіди кажуть, що найменше останні 15 років дім порожнював і занепадав. А коли тутешня земля в ціні зрівнялася з елітною тепер Новоселівкою, ділянкою і зацікавилися бізнесмени. Купав Чуйко, бувший директор заводу протоварів. Потом он кому-то продал, а потом тот перепродал уже второму или третьему лицу. Наше розслідування зайшло в глухий кут. За те, що Новомосковськ втратив матеріальну частку своєї історії, дорікати фактично нікому. Просто невчасно схаменулися. Олександр Головко запевняє, питання на олівців міського голови Віктора Литвищенка. І навіть при журналістах телефонує інвестору. Куди поділася унікальна клеймована цегла 19 століття? Кирпич сохранений, все сохранено. Тобто він заскладірований. От зараз людина, який інвестор, я дзвонив, кирпич заскладірований. За словами пана Головка, інвестор зобов'язаний врахувати увічнення пам'яті Терлецького при забудові території. Або це буде якийсь пам'ятний знак, макет. В общем-то, мнення на цей счет поки однозначного немає. Ну, мабуть, к дню міста. Або, може бути, якщо не зможемо, трохи пізніше. Пам'ятне місце у нашому земляку буде встановлено. А на решті землі, ймовірно, буде житловий квартал. Вопрос відкритий, тому що градостроїтельне обоснування тільки готується, ми на сесії не утверджували його. Краєзнавці кажуть, Кирило Терлецький гідний пишного вшанування, можливо, навіть модної сьогодні в Європі імітації його первісного будиночку. І туристів така річ принадить, і виховну роль зіграє. Адже не отримай дикий піп Кирило тут землі, доля Новомосковщини могла бути іншою. Він підтримав до останнього свого подиху Самарський монастир, і це сприяло розвитку всього краю взагалі, не тільки міста Новомосковська, а навколишніх сіл, в принципі, теж. Ольга Владимирова, Дмитро Большак, новини 9 каналу з Новомосковська.